На стику вулиць Горбачевського та Пасічної в Івано-Франківську у мальовничому та тихому приватному секторі зростає сучасна багатоповерхівка. Її зводить приватний підприємець Євген Ідзю, який взяв вільну землю в оренду, найняв підрядника і повним ходом реконструює будівлю під торговий заклад із житловими приміщеннями. Можливо, все було би гаразд, якби не обурення навколишніх мешканців, а ще скасування декларації про початок будівельних робіт. Якщо відвертого, то новобудова закриває мальовничість привабливих садиб і акуратність газівських рук трудівничих. Спочатку ніхто із владних структур не сприяв розвитку тамтешнього селянського способу життя. І тільки в часи суцільної урбанізації та гігантоманії згадали про заві кусочки земельки і про можливість якогось там безликого архітектурного будівництва. Красиво це чи навпаки, ніхто не питає. Головне, що з кожним поверхом суцільної безликості зростає апетит до величезної грошової надприбуткової маси. Щодо будівництва на Пасічній 63. Місцеві кажуть, що були би не проти, якби там відкрився якийсь торговельний комплекс і висота споруди не сягала би вище 3 поверхів. Але де межа плюшкономанії? Звідси і народна стурбованість, і його обуреність. Нашим сусідом в оренду була взята земля. По його словам, мала бути приватна забудова, особняк. Коли загородили, ми, звичайно, не мали нічого проти, тому що якщо особняк, то все нормально. Потім, коли ми побачили, які вирили котлован, ми зрозуміли, що це буде багатоповерхівка. Ми почали питатися, покажіть, будь ласка, документи, які у вас є дозвіл. Казали, що все нормально, документи нам ніхто не хотів показувати з громадою, ніхто не хотів рахуватися навіть. Ми проти будівництва того, по-перше, незаконно, а по-друге, нам не потрібно, щоб тут їздили карази, камази, вуличка тихенька. Ми хочемо спокою, щоб наші діти, внуки на вулиці собі спокійно бавилися, їздили на роверах, і ми щоб мали відпочинок. Не можна заїхати автомобілем сюди, ні швидка не може заїхати, заїжджають з тої сторони. У мене мала дитина, дитині 2,5 роки. Вели будівництво по закону України до 11-ї години, ведуться роботи після 11-ї, забудова не має бути. В спальному районі до 10-ї години, вели до 10:30, до 11:30, було навіть так, що до 12-ї години ночі. Викликалися наряд міліції, щоб їх успокоїти. Все рівно нічого міри не приймалися. Раз було, що відкликали їх, щоб вони не робили забудову, а тепер далі будують, далі хамлять і тому подібне. Скажіть мені, яка технічна безпека в майбутньому? Не тільки треба думати, щоб гроші заробити, а думайте, щоб була велика безпека в цьому будинку працювати. Тут мають бути і по плану архітектури, міста, і всіх одноповерхові, одноосібні будинки. У Державній архітектурно-будівельній інспекції в Івано-Франківській області нас повідомили, що декларація про початок виконання будівельних робіт на Пасічній 63 скасована. Декларація – це свого роду дозвільний документ на сьогоднішній день, який дає право здійснення будівельно-монтажних робіт. І дійсно декларація від 28 серпня 2014 року була скасована після позапланової перевірки, було встановлено подання недостовірних даних, відповідно до чого вона була скасована. Відповідно до чинного законодавства, після усунення недоліків, забудівник має право подавати в управління нову декларацію про початок виконання будівельних робіт. Отже, щось не так будується. Зауваження зроблено, декларація скасована, повторне не отримано, а будівля росте вгору. Кажуть, що з цією проблемою вже займаються правоохоронні органи. А щоб припинити самовільне будівництво, напевно, потрібна воля архбудінспекції.